Часто згадую день, як Христос у жахливих стражданнях за мій гріх на Голгофі поніс, в муках вмирав, був розп'ятий за нас, за всі наші гріховні блукання, та в день третій воскрес, і навіки він смерть подолав. Він воскрес, хай звучить йому слава, він воскрес, хай несеться хвала, він воскрес, алілуя, осана, він воскрес, йому шана і честь, він воскрес, хай звучить йому слава, він воскрес, хай несеться хвала, він воскрес, алілуя, осана, він воскрес. Несеться хвала, благодать перед всяким народом, і до краю землі кожен дім хай досягне вона, кожен в серці її міг нести день за днем, рік за роком, провіщати усім, що Христос воскресіння і життя. Хай звучить йому слава, він воскрес, хай несеться хвала, він воскрес, алілуя, осана, він воскрес, йому шана і честь, він воскрес, хай звучить йому слава, він воскрес, хай несеться хвала, він воскрес, алілуя, осана, він воскрес. Звучить йому слава, він воскрес, хай несеться хвала, він воскрес, алілуя, осана, він воскрес, йому шана і честь, він воскрес, хай звучить йому слава, він воскрес, хай несеться хвала.